Десь у лісі, далеко від людей, живуть мати з сином. Хлопчик уперше йде до школи і там розуміє, що він не такий, як всі. Червоний колір, якого він раніше не бачив, зводить його з розуму. Сьогодні я побачив червоний. Колір школи. Людожерчик бере собі ім'я Сімон. Він син людожера, і щоб позбутися інстинкту хижака, має пройти казкові випробування. Я та жінка, яка народила хлопчика, який особливий. І тому я його виховую і хочу, щоб він став нормальною людиною. Це основне. А вже прийму його соціум чи ні, це вже питання, яке розв'язується впродовж цієї вистави. Дуже складна роль, тому що я граю 6-річного хлопчика. Такої ролі я ще не пробував. І взагалі ця вистава дуже складна. Такого аналогу у нашому репертуарі більш немає. І дуже хочу, щоб сподобалася вистава нашому глядачу. Виставу за мотивами п'єси акторки та письменниці з канадського Квебека Сюзан Лібо поставила запорізька режисерка Тетяна Ліщова. Вона ж авторка сценографії та костюмів. За формою це казка, простий сюжет якої приховує більш глибокі сенси. Мова, зокрема, про непідконтрольне та можливість зцілення. Ця драматургія, вона стала приводом для роздумів, для пошуку нових якихось способів існування на цій сцені, те, чого не грала ще Наталка, те, чого не грав ще Константин, але вона складна. І це матеріал ми вже перелаштовували на мову, може, нашого українського глядача, тому що цю п'єсу у Франції вивчають у 6 класі. Нам було дуже складно зрозуміти, як можна це сприйняти у 6 класі, бо ми такі великі, і там дуже багато тем. І травмованих людей, і травмованих жінок. Людожерчик розпочне новий театральний сезон 6, 7 та 8 жовтня. Також найближчим часом глядачі зможуть побачити 12 стільців, Кайдашеву сім'ю, Момо, Веселу вдову та багато іншого. Крім того, в театрі почали готувати новорічну казку, дві комедії і танцювально-музичний проект «Танго». Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.